теж на конференції з ініціативи факультету романо-германських мов зібрала провідних науковців не лише з України, а й зі світу. Отож, Острозька академія розширює світ кордони для досліджень. Понад 400 учасників із 138 вишів України та з 10 країн світу – Франції, Чехії, Польщі – мало не всі сюрпризи міжнародного заходу. Конференція «Міжкультурна комунікація, мова, культура, особистість» уже вкотре відбувається в Острозькій академії. Конференція вже відбувається в 7-й раз. І, певно, тих 7 років назад ми були одні з перших в Україні, хто відчули потребу проведення такої конференції. Адже на сьогодні актуальність цієї теми беззаперечна. Цьогоріч географія учасників значно розширилася. Пані Анна із польського міста Білосток Україну відкрила для себе саме з Острозької академії. Нині займається дослідженнями польсько-українських взаємин у літературознавчому ключі. Думаю, що стосунки між нашими вузами стають ближчими. Ви приїжджаєте до нас, ми знайомимося, отримуємо від вас запрошення, приїжджаємо до вас. Завдяки цьому наші зв'язки постійно підтримуються, стають тіснішими. Роберт Магучий, завідувач кафедри україністики Торонського університету, вважає, що Острозька академія є інтелектуальним центром України, а такі конференції лише підтверджують її науковий статус. За ці декілька днів, що я тут, і з того, що я чув раніше, я зробив висновок, що цей заклад за свій короткий час існування, або точніше сказати відновлення за часу незалежної України, став справжнім університетом. Це місце, де люди з різних частин світу та з різними поглядами можуть збиратися, знайомитися і обмінюватися ідеями. У післяпленарного засідання конференція продовжила свою роботу на спеціалізованих секціях у 9 напрямах. Серед них міжкультурна комунікація та інтеграція, дослідження канадознавства, фреймова семантика. Орієнтувалися також на мовно-літературні питання та перекладознавство. Катерина Оглєва, Олександр Пахальчук, Острозька академія.